вырубаем запись. Ни хера себе в него швидкість. Ага. Смотри, без газа падає. Трохи дав газу. Бать, он такие. Инертный. А ну газу зараз дам. Такие відчуття, блин. Ё-моё, як вертоліт наді мною пролетів. Добре, спробуємо на 25 мВт. Так, 500 мВт на цій антені. Так, добре. 1 ватт. Ну, нормально, чуєш. Он за деревами сиджу на одному ваті. Але якщо туди пачами дивитися, наче і нормально. Да, можна літати. Хіра собі його далеко чутно. Чуєш, до 140 кілометрів розкочегарив його. Ти його бачиш? Двісті метрів висота. Над полем. Бачиш? Прямо.
Да, його якщо газувати, ну, дуже далеко чутно. Да. Да. Добре, зараз. Чекай, зараз посажу.